Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні поговоримо про такі теми. Психолог – друг і порадник батьків. Психолог не дає конкретних рекомендацій. Він лише створює оптимальні умови для того, щоб людина працювала над собою. Виховуємо винахідників. Це робот-пилосос, який виконує домашню роботу замість людини. Він автоматизований, тобто він сам їздить по дому і прибирає. Волиняночка, танцюють усі. Раніше слова «я йду з дитиною до психолога» викликали б подив та несприйняття, мовляв, у дитини серйозні проблеми. Нині ж більшість батьків розуміє, що без допомоги спеціаліста просто не обійтися у певній ситуації. Скажімо, ваша дитина не хоче ходити до дитячого садочка, проявляє агресію або навпаки надто замкнута. Саме психолог допоможе розібратися, що з малюком, і підкаже, як ліпше поводитися у цій ситуації. Головне – не боятися запитати, адже йдеться про вашу сім'ю. У цьому кабінеті атмосфера особлива, яскраві кольори та іграшки створюють відчуття казки. Ні діти, ні дорослі не бояться розповідати про свої проблеми. Так і має бути, адже це кабінет психолога. Подібні тепер є чи не в усіх дошкільних навчальних закладах та школах. Психолог є комунікатор між усіма учасниками навчально-виховного процесу. Чому дитина проявляє агресію чи навпаки надто замкнута? Чи готова дитина емоційно до навчання у школі? Чому малюк бешкетує і не слухається? За відповідями на ці запитання і приходять батьки до кабінету психолога. Багато питань таких виникає, що батьки не завжди можуть впоратися, або зовсім думають, що це є дрібниця, воно переросте, якось там закривають на це очі. У нас хлопчик такий гіперактивний, в нього була трошки з поведінкою проблеми, ми не знали, що робити. І ми звернулися саме до Лідії Степанівни, вона нам дала такі досить практичні, дієві поради, і зараз з дитинкою працюють психологи, і якось трошки спокійніше. Якесь таке ставлення було, психолог, напевно, водять якихось діток з такими психічними порушеннями, якось це не для нас, це не наше. Але прийшовши до садочка, у нас була проблема з адаптацією. Дитинка дуже домашня, він звик до підвищеної уваги, можливо, і він потрапляючи у колектив, він почувався сором'язливим, він дуже плакав, садочок іти не хотів. Так ми підійшли до психолога з питання адаптації. Довго у нас адаптація проходила, але зараз дитина ходить з задоволенням. Деякі батьки вважають, що істерики чи інші систематичні неприйнятні прояви поведінки дитина переросте, мовляв, вона ще маленька і нічого не розуміє. Але це не так. Вже змалку у дитини формується певний тип поведінки. І якщо проблему не помічати і вчасно її не виправити, наслідки можуть бути неочікуваними. Треба звертати увагу, можна кинути дитину сам на сам з цією проблемою, або не помічати її, але вона рано чи пізно виліться в щось. Або можна допомогти. Одна дитина реагує на брак уваги підвищеною активністю, кричить, інша дитина замикається, почувається непомітною, така от сіренька мишка. І це може просто в подальшому розвитку дитини, в старшому віці вилитись якісь певні комплекси. Власне, тепер психологи є найкращими помічниками вихователів, педагогів та батьків. Стереотип щодо того, що психолог лікує хворих дітей, практично зник. Та, звісно, найперше порад спеціаліста потребують діти з проблемною поведінкою. Для нас першим питанням є адаптація. Адаптація до дитячого садка – це перше таке дуже серйозне питання. Було так, що дитина в молодшу групу відвідувала нормально, з хорошим настроєм кожного дня. В середній групі проблема була кожного дня. Як в результаті вияснилось, це була просто гіперопіка мами. Найперша робота практичного психолога зосереджена на роботі так звана група ризику в нас є. Це ті дітки, котрі мають певні поведінкові проблеми. І, звичайно, паралельно працюється з сім'єю, з батьками. Серед найпоширеніших нині проблем, з якими тати і мами звертаються до психолога, є і надмірна прив'язаність дитини до телевізора чи комп'ютера. Причому ця проблема тепер стосується і трирічних малюків. Дитина часто роздратована, що дитина гнівається, що дитина капризує, що в дитини низький рівень розвитку мовлення.
обмеження, що дитина відмовляється слухати казочки, не хоче вчити, там, наприклад, різні римочки, віршики. Яка проблема? Ми починаємо її розкручувати і бачимо, що дитина є залежна від телебачення. Тому ми бачимо, що зараз багато дітей 3-4-річного віку, в яких в активному словнику є дуже мало слів і дуже мало такого багажу, який має мати з собою уже ця дитина. За словами Лідії Курило, яка вже 20 років працює дитячим психологом, надмірну емоційність чи агресивність дитини можна подолати за допомогою так званої мамотерапії. Це такий діалог мами з дитиною, коли дитинка засинає. Є цілий ритуал, перший етап, другий, третій – спілкування навіть з сонною дитиною. І саме для тих дітей, які є емоційно перезбудженими, які важко засинають, які мають проблеми поведінкові, саме цю мамотерапію ми рекомендуємо. До речі, занепокоєння у батьків має викликати не лише надмірна активність та емоційність малюка, а й надмірна замкнутість дитини, бо за нею можуть ховатися страх і відчай. Причина замкнутості може бути абсолютно різна. Тому саме що слугує тому, що чи це є сором'язливість, чи це є невпевненість у собі, чи це може страхи якісь дитячі, які дитина саме таким методом переживає. Існує чимало способів допомогти малюкові впоратися з його проблемами. Головне – не закривати на них очі і бути готовим дослухатися до порад фахівця. Практичний психолог не дає конкретних рекомендацій. Він лише створює оптимальні умови для того, щоб людина працювала над собою. Для того, аби допомогти батькам ліпше зрозуміти свою дитину, сам процес виховання і виявити помилки, психологи у навчальних закладах проводять такі собі тренінги для батьків. Приміром, у цьому Луцькому дитсадку батьки з допомогою психолога вчилися виховувати дітей любов'ю, а не ляпасами. Уроки, за словами мам, вже дали свої результати. Нам порадила, як і всім, мабуть, батькам, проявляти більше уваги до дітей, любові, тобто не боятись показувати дітям свою любов. Ну і ставити такі рамки для дітей, щоб це було систематично. Сучасне от виховання трошечки відрізняється, можливо, від радянського, коли були якісь певні такі от каральні заходи. Дитина, це було для дитини стресом, зараз інше дали діткам більше волі, не можна обмежувати цю волю, не можна казати «не можна». І ми стикаємося з тим, що ми не знаємо, як на дитину вплинути, якими заходами можна вплинути. Не можеш і все дозволеність виховувати, і виховувати потрібно. І є ці такі певні виховні методи. От психолог доносить, і так само це був цей тренінг, якими методами не вдав. Не шарпанути, не прикрикнути, не підвищити тону, не нервуватися на дитину. Як взяти себе в руки, як допомогти дитині з цим впоратись так само. Звісно, універсальних порад і правил виховання не існує. Усі діти різні, але в першу чергу від мам і тат залежить, якою ростиме їхня дитина. Бо її поведінка, її переконання, ставлення до оточуючих, до себе та до життя – це дзеркальне відображення поведінки батьків. Ми з чоловіком таким любимо подорожувати, наприклад, я не можу без дітей, мені хочеться їм показати цей світ, мені хочеться, щоб вони більше його дізнавалися. Я стараюся навпаки, щоб більше їм відкривати, не закривати їх вдома з бабусею, а ми пішли кудись погуляти. Ні, ми стараємося ходити навіть в театр, хай там 3 рочки, їм цікаво, не цікаво, ми там виходимо, я стараюся їх не обмежувати. Треба виховувати, я так думаю, серцем, через серце, для серця. Це дуже таке гарне гасло, яке люблять в нашому дошкільному закладі, тому мова любові, мова похвали, мова конструктивних методів виховання є дуже важлива. Коли ви в поганому настрої, навчіться методам, які заспокоюють саме вас. І тоді вам буде легко виховувати своїх дітей. Школярі, з якими вас зараз познайомимо, не мріють про модні речі і розваги, а про наукові досягнення. Вони – слухачі Волинської обласної малої академії наук. Нині вони займаються у різноманітних секціях, зокрема, конструюють роботів. Звідки ж такий потяг до науки, запитаєте ви? А це, звичайно, допитливість, вміння аналізувати і конструювати, яке цілком реально привити дитині ще з малку. Звісно, важливо підтримувати цей інтерес до науки і в старших класах. Цікаво, що серед юних винахідників не тільки хлопці, але й дівчата, що нині конструюють волинські Ейнштейни, дізнавалася моя колега Оксана Євпак. Якщо ви прагнете зацікавити дітей винахідництвом, а самі вони мріють удосконалити технічні прилади і здійснити відкриття у робототехніці,
Тоді вперед навчатися на секції відділення технічних наук Волинської обласної малої академії наук. Тут школярів готують до турнірів і конкурсів, навчають писати наукові роботи і представляти свої винаходи. Це більше хобі, так як саме шкільна програма більше всьому допомагає, саме основи того, що ми вивчаємо в школі. Ми тут покладаємо в якісь реальні проекти та саме створюємо ті конструкції саме в реальному житті, як ви вже могли спостерігати, роботи, саме різні 3D-принтери, як мої колеги робили. На початку навчального року триває набір учнів на секції технічних наук Малої академії. Ці діти також свого часу писали контрольно із базових дисциплін – фізики і математики. Відділення працює за 7 секціями. Найбільш популярні – це в нас іде електроніка та приладобудування, робототехніка. Є секція екологічно-безпечних технологій та ресурсозбереження, є секція матеріалознавства, інформаційних технологій, технологічних процесів. Ну, але найбільшою такою популярністю користується секція матеріалознавства, безпосередньо електроніки та робототехніки. Навчання у нас безоплатне, тобто кошти затрачаються тільки на доїзд і знайти час бажання, щоб встигати при теперішньому завантаженні у школі. Ми пишемо контрольну роботу, але якщо навіть контрольна не зовсім такого результату, як би хотілося, йдемо на зустріч дитині, дитина може ходити відвідувати секцію. Паралельно у нас є ще секція, яка з базової дисципліни, тобто може підтягнути свою контрольну і надалі показати кращий результат. Професор, керівник секції електроніки і приладобудування Олександр Мартинюк допомагає юним винахідникам конструювати, випробовувати прилади, системи, конструкції, створені на основі мікроконтролерних систем і готових лего-модулів. А також діти вчаться писати комп'ютерні програми. Наші діти мають можливість самостійно виготовити таку платформу, навчитися програмувати її і використовувати у саморобних аналогах, наприклад, отакого ось типу. Тобто це теж роботизована система, яка забезпечує можливість виконання функцій тих, які ми програмуємо за допомогою відповідної програми, але побудована вже на основі саморобної, тобто власноруч виготовленої учнями системи. На таку платформу можна встановити відеокамеру і вести спостереження. А ще діти приділяють значну увагу практичному застосуванню своїх винаходів. Цього робота я зробив, бо мені було цікаво провірити свої сили, чи здатний я зробити таку річ, і просто щоб спростити домашню роботу. Хожу я в 10 клас. Такого в нас в школі не вчать робити, тому я записався на такий цікавий гурток, мені тут подобається. Це робот-пилосос, який виконує домашню роботу замість людини. Він автоматизований, тобто він сам їздить по дому і прибирає. Ну, я дивився в інтернеті відео і побачив таку розробку, а потім зайшов на сайт подивитися, скільки коштує придбати такого, і вони виявилися досить дорогими. Тому я подумав, що можна зробити такого самому. Скільки він коштує і скільки обійшовся вам? Середня вартість роботів десь від 8 до 15 тисяч гривень. Прилад Миколи обійшовся йому приблизно у 5 тисяч гривень. В інтернеті діти знаходять чимало сучасної техніки і намагаються сконструювати її власноруч. Наприклад, побачивши в інтернеті 3D-принтер, Орест Жук задумав свій. Щоправда, продемонструвати його нам не зміг. Хлопець удосконалює свою роботу. Я просто подивився, скільки коштують готові моделі, зрозумів, що його зробити неважко, почав шукати всякі посібники, читати літературу, зробив сам свого, і мені він обійшовся значно дешевше. Ну, біля 200 доларів. Тато займається вдома також з електронікою та іншими домашніми такими, більш за болгаркою та інші металеві роботи. Мені сподобалося, сам почав це робити. Діти кажуть, що у них виникає технічний азарт і хочеться постійно змінювати свої розробки. Готуючись до турнірів, вихованці Малої академії наук вирішують чимало практичних задач, що полегшують побут.
Ще у вас є напій трошки більше, ніж кімнатної температури, і вам потрібно терміново його охолодити до нормальної. І потрібно запропонувати пристрій або спосіб, як це можна реалізувати. Задачі бувають надзвичайно різні. Хлопці, задача про те, як можна зробити нову концепцію замка, щоб воно не залежало ні від яких джерел живлення. І щоб він був надійний, і його було дуже важко взламати, а то й неможливо. У мене ще також задача про очищення дахів теплиць великих та сонячних батарей, про те, як це можна зробити якимось пристроєм, щоб це було недорого, раціонально, щоб сам пристрій був простий і щоб він виконував це без допомоги людини. Якщо у домі зламається електроприлад, ці діти зможуть його полагодити. Електроніка починається з того, що діти захоплюються приладобудуванням. Електроніка, воно пов'язано десь ще з тих початків, що так чи інакше приходиться вдома користуватися і паяльником, і пізнавати самі елементарні речі про те, як правильно вімкнути лампочку, що може бути при елементарних поломках. Ну, а робототехніка взагалі цікаво тим, що сконструювати своїми руками робота, який їде, який виконує певні дії. От, подивитися, і що з цього виходить, і запрограмувати його, щоб він виконував певні завдання. Учні вивчають програмування, вивчають електронну схемотехніку, разом з тим вони вміють працювати із слюсарними, наприклад, інструментами, столярними, пластмасами, іншими матеріалами. Ось, тобто, таке поєднання, скажімо, в одному амплуа різних технологічних процесів забезпечує можливість розширити кругозір дітей, студентів. Заняття у секціях відділення технічної творчості відкриває перед учнями цілком реальні перспективи. Зробити або якийсь стартап зробити власноруч у гаражі, показати його людям, люди мені його спонсорують, і я буду виготовляти домашнє виробництво. Піти в якусь лабораторію, як, наприклад, американське агентство DARPA, яке розробляє новітні технології, так само просто робити, піти в якийсь напрям і в ньому працювати, зробити щось полезне для світу. Заняття у Волинській малій академії наук допомагає юним винахідникам і раціоналізаторам втілювати мрії. А це дуже важливо для впевненого майбутнього і, можливо, наукового старту. Дитина отримує навички роботи з науковою літературою. Безпосередньо консультується з керівником при виборі теми. Тобто багато матеріалу потрібно опрацювати, оцінити, можу я, не можу це зробити, проаналізувати потім, крім того, опрацювати літературу, навчитись правильно з нею працювати, навички роботи з книгами, як структурувати це. Відповідно, далі виготовити пристрій, провести якісь певні дослідження, оцінити і оформити, скажімо, літературно, от як це описати, тому що наукова робота теж має свою структуру. Ти можеш завжди знайти однодумців, з ними співпрацювати, людей, які розділяють твої інтереси. Зможеш з ними синтезувати якийсь проект, саме створювати якісь нові елементи. А по-друге, це дає саме те, що ти вчишся говорити, саме ця комунікаційна робота з різними цими, доведення власної думки, виступ перед великими аудиторіями, що також є надзвичайно потрібним саме в житті, так як це досвід. Участь учнів у конкурсах, захистах наукових робіт, турнірах і різноманітних змаганнях додає впевненості, виховує самостійність. Розробки юних винахідників Волині на досить високому загальноукраїнському рівні. Від науки до творчості – один крок. І лише батькам та педагогам під силу розгледіти талант дитини і допомогти їй зрозуміти своє справжнє покликання, а тоді – до праці. Виступи на сцені – справа непроста. Це добре знають луцькі танцюристи. У кожного з них своя історія приходу у хореографічну студію. Хтось прийшов, бо його привела мама. Хтось прийшов за компанію з другом. Але народні танці полонили їхню душу і стали невід'ємною частинкою їхнього життя зараз. Моя колега Оксана Євпак відкривала танцювальні секрети одного з найвідоміших колективів Волині. Уже багато років керівник зразкового ансамблю танцю «Волиняночка» Олена Козачук навчає дітей мистецтву народної хореографії. Раз, вперед, точно,
Наполегливо, зосереджено діти відточують кожен рух і позиції біля станка. Якщо ви хочете, щоб ваші діти займалися народними танцями, варто знати важливі аспекти. У нас все рівно основа йде класичний танець. Партерна гімнастика обов'язково вправи, як я вже казала, на розвиток фізичних даних, бо без цього не можна. Вправи на витривалість, тому що для того, щоб витримати програму на сцені, відтанцювати, треба бути фізично крепким, сильним. Всі танці розвивають дитину фізично і духовно, а саме народні, вони ще допомагають дитині, ну, якимось чином, можна сказати, залучають її до вивчення мистецтва, традицій свого народу, а також за допомогою того, що ми виїжджаємо на різні фестивалі, конкурси, не тільки в Україні, а й по всьому світу, і вони вивчають культуру інших народів. Ансамбль «Волиняночка» відомий на міжнародному рівні. За багатьма відзнаками – наполегливі години тренувань у залі. А набирають дітей у колектив із 5-6 років. І на це є вагомі причини. Багато в Україні колективів у нас в Луцьку беруть діток з 3-річного віку. Ну, у мене на це трошечки інший погляд. Я все-таки рахую, що дитинка має бути саме 5-6-річна, бо вже з такою дитиною вона осознано приходить, вона знає, чого вона хоче, що вона хоче саме займатися танцями. Я почала ходити на танці з 5 років і займаюся по сьогоднішній день і планую займатися далі. Також моя мама ходила сюди і танцювала тут 12 років. І ну, це дуже мені допомагає, тому що якщо я там не знаю якийсь танець, коли пропускаю репетицію, можу запитати завжди в мами. Можна збагачувати свій внутрішній світ тим, що ну, танцюєш, вивчаєш культуру, розповідають про всякі костюми наші, українські, волинські, з Волинської області. Це, звичайно, і духовний розвиток, і фізичний. Лише плюси, лише з позитивної сторони можуть про це казати. Тебе мама, тато привели на танці? Так. Спочатку трохи не вдавалося, але за кілька заняття вже адаптувався, і це мені почало подобатися. Мама, тато тебе підтримували в твоєму прагненні, так? Так, звичайно. Мені дуже подобається цей колектив, тому що тут дуже багато моїх друзів. Також в цьому колективі, тільки в старшому, в Волинянці, танцювала моя рідна сестра, і вирішили віддати і мене. Хореографію я збираюся пов'язати з своїм життям, хотіла би стати хореографом і навчати таких самих дітей, як і я зараз, і менших, і старших. Для заняття танцями потрібно мати певні задатки і, звісно, зважати, чи подобається вашому сину чи дочці це мистецтво. При наборі дітей ми все-таки дивимося на їх фізичні дані, на їх осанку, бо є певні критерії, за якими ну, діти не можуть танцювати. Є певні фізичні такі вади. Ось має дитинка бути струнка, має бути виворотність, має бути гнучкість, хоча б потенційно ми це перевіряємо, чи зможе дитина туш ногу кидати, розтягнутися, сісти на шпагат. Ось також дивимося на зовнішність, щоб приємна була зовнішність, сценічне обличчя, тому що глядачу приємно все-таки дивитися, на, коли гарні діти на сцені танцюють. Ну, такі критерії взагалі при відборі на хореографію, особливо спеціалізовані навчальні заклади. Ми не так строго відбираємо дітей, але теж намагаємося хоч трішки дивитися на їх дані. Вивчення будь-яких танців – це важка фізична праця. А разом із тим – це виховання естетичного смаку і духовності. Ну, я можу сказати чітко, і я думаю, що це вже доведено, що будь-який вид хореографії він формує дитину гармонійно і фізично, і духовно. І коли дитина серйозно займається танцями з дитячого віку,
в неї, як правило, немає комплексів в підлітковому віці на рахунок ні своєї зовнішності, ні спілкування з людьми, які її оточують. Тому що, розумієте, дитина, коли виходить на сцену, вона переборює себе, вона переборює свій страх, бо ж це вийти, коли на тебе дивляться багато дітей. Вона поступово з маленькому віку до цього звикає, і вона вже не стидається свого тіла, вона навпаки розкривається. Ну, всі ті діти, які у нас займаються, я не бачила, щоб у них були комплекси взагалі. Тому я думаю, що танці в цьому дуже сприяють. Дитина більш розкута, вона комунікабельна, вона інтегрується в світ легше набагато. Можливо, це завдяки тому, що багато концертів, багато фестивалів, вони постійно спілкуються, вони постійно серед людей, постійно на виду. Уся програма ансамблю «Волиняночка» побудована на колориті танців Волинського регіону і Полісся. У цьому родзинка колективу. Ми танцюємо тільки свій репертуар, ми показуємо тільки свої обрядові дійства. Ось, крім того, що вони танцюють, вони ще й співають, бо у нас є уроки фольклору. І вся програма побудована на нашому місцевому репертуарі. Ну, крім того, є українські традиційні, це гопак і козачий. Це ще й патріотичне виховання, вони є патріотами, тому що вони за кордоном представляють свою країну і нашу рідну Волинську область. Олена Козачук каже, що заняття танцями розвиває музичний слух, стимулює мислення, вчить передавати емоції, почуватися впевнено перед глядачами. Завдяки цьому її вихованці мають свій погляд на світ і є цікавими особистостями. На цьому ж урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Бережіть себе і своїх дітей.